можу покласти на булку котлету, салат, сир, цибулю, томат, кетчуп, гірчицю, пікулі і накрити це булкою. Я не розумію порядку. Ви готові, діти? Так, капітане! Я не чую! Так, капітане! Секрет приготування крабсбургера з Krusty Krabs. Усі в бікіні ботом люблять крабсбургери. Чим більше їх купують, тим більше містер Крабс заробляє грошей. Крабсбургери готують з 1999 року, але рецепт досі в таємниці. І мало хто знає, що тільки один шматочок секретного рецепту крабсбургера робить смак по-справжньому незабутнє. А секретний інгредієнт – це. Додивись відео до кінця і дізнаєшся усю. Ну а поки Губка Боб розкаже, як приготувати крабсбургер без секретного рецепту. Можу покласти на булку котлету, салат, сир, цибулю, томат, кетчуп, гірчицю, пікулі і накрити це булкою. Я не розумію порядку. Першу ми смажимо свіже соковите м'ясо, додаємо хрустки, підводні овочі і сир. І на сам кінець секретний соус і булочка. Вуаля! І ми бачимо зовсім іншу секретну формулу крабсбургера. Як ми замічаємо, формули кардинально відрізняються одна від одної. Для початку давайте поговоримо, що таке взагалі крабсбургер. Так ось. Це головна і єдина гаряча закуска в ресторані Krusty Krabs. Крабсбургер готується за секретним рецептом, який завжди намагається вкрасти планктон. Але як з'явився цей рецепт, запитання залишається відкритим. В серії «Друг або ворог» нам було показано бідне дитинство містера Крабса, який був найкращим другом самого планктона. Тоді вони замітили шеф-кухаря, який продавав не зовсім смачні бургери. І після того вони вирішили відкрити свій власний бізнес, де будуть продавати по-справжньому смачні бургери. А також зможуть задовольнити потребу жителів міста протягом довгого часу. Багато часу пішло в планктона і в містера Крабса на те, щоб зробити секретну формулу такою, якою вона є зараз. Вони були справді задоволені, що їхні бургери купують. Але планктон захотів забрати секретний рецепт собі, що призвело до суперечки, і вони розірвали рецепт на дві частинки. Планктону дісталась верхня частинка рецепту, і він зробив несмачні бургери. А краб зробив по тому рецепту, який лишився в нього. І рибам це сподобалось. Також автори зізнались, що дивно би було робити фарш для котлет, які будуть їсти риби з м'яса. Тому нам відомо, що котлети з крабсбургера зроблені з рослинних інгредієнтів, таких як, скажімо, соя або водорослі. Але як потім з'ясувалося, була серія, де містер Крабс попробував крабсбургер і сказав: «Так ось який є на смак». Тому ми можемо зробити висновок, що котлета все ж була приготовлена з крабів. І навіть була серія, де нам показували секретний краб'ячий соус. А чи була серія, де нам би показали секретну формулу крабсбургера? Так, одну я знайшов. В сьомому сезоні першої серії планктон отримав нагоду вкрасти секретну формулу. Та що ви думаєте? Ось як це виглядало. Ну як тут можна щось зрозуміти? Напишіть у коментарях, чи зрозуміли хоча б одне слово. Звичайно, це може бути шифр, не виключено. Такий от, як скажімо, енігма, який зможе зрозуміти лише містер Крабс і Губка Боб. Ну, або ж секретний рецепт – це всього лиш фальсифікація? І містер Крабс хотів, щоб Губка Боб вірив, що він і справді унікальний працівник, якому доручено секретну формулу? І тим самим зробив оту всю показуху з секретним інгредієнтом? Давайте проведу простий приклад із сучасності. Маршмеллоу був на піку своєї популярності саме тоді, коли його особистість була не розкрита, коли в нього була на голові шапка зефірки, а коли він показався усьому світу, то інтерес глядачів до його персони утих. Так само з Назаром. Так, нас щось не туди занесло. Про що я? А, про те, що... Секретних складників не існує. Ви не запитували в себе, чому найчастіше люди купують бургери в Макдональдсі? Та дуже просто, бо це бренд, який себе показав, і який кожного дня продає мільйони бургерів.
Майже в кожному місті в світі можна бачити цю легендарну емблему жовтою літерою М. Навіщо пробувати щось нове, якщо люди вже звикли до того, що їм подобається? Та й конкуренція в бікіні-ботом не дуже велика. Це приклад того, як без величезних витрат на рекламу зробити щось особливе, на простій ідеї, унікальності, яка сподобається багатьом людям. В нашому випадку – рибам. А, і ще на рахунок риб. Я згадав, як ми колись з моїм другом зі школи, це був, напевно, клас 8-й, ми завжди на великій перерві купляли собі банку кільки, сідали в магазин і їли її, і ніколи не встигали на біології. Це було так забавно. Вчителька так до нас кричала, при тому, що то ще й була наша керівничка. Хуйня. Так, в Макдональдс секретним інгредієнтом є майонез. Та люди купують і не жаліють. Формула в тому, щоб бути секретом. Містер Крабс каже, що в Крабсбургері є секретний інгредієнт. Це і робить його настільки смачним. Один британський маркетолог каже, ви можете взяти один і той самий продукт, про який думали при виході в магазин, поставити його перед споживачами, змінити ціну, збираючись запустити його в продажу, змінити бренд, і це все буде мати кардинально різні враження від продукту. Патиків нема, то я отвертку буду їсти. Які, як вони самі думали, були зроблені з різних інгредієнтів. Секретний інгредієнт в тому, щоб робити те, що любиш. А ми дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось відео, можеш жмякнути лайк. Також підписатись, щоб не пропускати нових відео. А з вами був Павел. До нових зустрічей.